Найскладніше завдання для організаторів міжсирійських перемовин – долучити до них усіх учасників збройного протистояння в Сирії. Йдеться не лише про представників Башара Асада та поміркованої опозиції, в існуванні якої після 5 років безперервної війни сумніваються навіть в німецькому МЗС. Не виключено, що на перемовини покличуть сирійських курдів і навіть поміркованих ісламістів. Ми маємо намір провести непрямі перемовини. Почнуться вони 29 січня та триватимуть 6 місяців. Ми спробуємо провести їх інакше, не так, як в минулому. І це не Женева-3. Однак необхідно не лише зібрати за одним столом усі воюючі сторони. Перш за все, самі дипломати повинні розробити спільну позицію, вважають німецькі політики. США та Росія повинні більше співпрацювати. Це і відбувається. Але Росія прагне спочатку виграти територію, щоб покращити власні позиції. Це не сприяє ані вирішенню питання міграційної кризи, ані закінченню війни в Сирії. Ще більше ситуацію ускладнює терористична організація «Ісламська держава». З міжсирійського процесу угруповання виключили, але бойовики ІД досі контролюють значну частину Сирії, попри повітряні удари російської авіації та міжнародної коаліції на чолі з США. Боротьба з «Ісламською державою» – невід'ємна частина перемовного процесу щодо Сирії, але тут потрібен глобальний підхід, вважають в Німеччині. Європа хоч і представлена на переговорах єврокомісаркою Могеріні, та кожна країна продовжує переслідувати свої цілі, і загальноєвропейська позиція не формується. Ще одна проблема – категорична відмова президента Башара Асада йти у відставку. Його політичне майбутнє – ще одне непросте питання, яке учасникам переговорів по Сирії ще належить вирішити.